еще. Так-так, вот так святкуют черговый успех нашей команды. Болевальники, фан-клуб. Вот так все, шановні друзі. 7-4. Різниця уже в 3 шайби. Там щось не гаразд з воротами. Сигналізує воротар. Арбіт під'їжджає до організаторів змагань. Ну що, можливо, хоч таким чином хочуть гості врятуватися. Можливо, знайшли там якусь дюрочку у сітці. От,